Багатодітна родина Гусар, у якій виховується 11 дітей, має власний будинок. Щоправда, всього на 3 кімнати, у одній із яких мешкає дідусь із бабусею. Для цієї сім'ї і в тісноті рай. Головне правило – в усьому допомагати одне одному. Так встановили батьки. У березні за материнську самовідданість, виховання та забезпечення умов для всебічного розвитку дітей Віктор Ющенко присвоїв багатодітній матері Ганні Гусар звання «Мати-героїня». Незабаром в рамках ініційованого у грудні 2007-го президентом проєкту влади і бізнесу родина переселиться до нового будинку. Ми купуємо приватний будинок і потрібно провести цілий ряд будівництва, здійснити. Ми це зробимо, я думаю, що разом спільно з представниками бізнесу об'єднаємо зусилля і значно поліпшимо умови в тих, в яких зараз проживає сім'я Гусар. А коли це має відбутися? На днях буквально буде здійснена купівля цього будинку і складений кошторис на вартість тих робіт, які ми повинні виконати. І ми зразу приступимо до реалізації цього проекту. Проєктом «Зігрій любов'ю дитину» в Житомирській області охоплено 25 сімей, в яких виховується 268 дітей. З них 18 сімей потребують нового, більшого житла. Загальний кошторис реалізації проєкту складає 7 мільйонів гривень. Голова облдержадміністрації Юрій Забела доручив міськвиконкомам забезпечувати соціальний супровід та безкоштовне харчування в навчальних закладах дітей з багатодітних родин, в яких виховується 10 і більше неповнолітніх дітей. А також розглянути питання про надання пільг з безкоштовного проїзду та оплати комунальних послуг для такої категорії родин.